Загострюється ситуація на Донбасі. В досвіда бойовики почали штурм Авдіївської промзони. Українські військові атаку відбили, ворог зазнав втрат. Є втрати серед українських бійців. Четверо загинули, п'ятеро поранені, повідомив речник штабу АТО Леонід Матюхін. Обстріли з боку ворога не припиняються й досі. На Донецькому напрямку після масованих обстрілів з мінометів в районі Авдіївки окупанти намагалися штурмувати наші позиції та, понісши втрати, змушені були відступити. Протягом дня вони продовжили обстріли з мінометів по Авдіївці, Опитному та Кам'янці. Танк вів вогонь по Пісках. О 13:45 після обстрілів наших позицій з гранатометів різних калібрів окупанти здійснили чергову спробу вибити наших військових з позицій в районі Авдіївки. Штурм закінчився для бойовиків невдачею. Ворог змушений був відступити.